глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Народний депутат Юрій Бойко, який був співголовою забороненої нині фракції ОПЗЖ та очолив її правонаступницю, платформу «За життя і мир» досі має високе звання Герої України. Українці вимагають, аби проросійського політика позбавили цього титулу. Відповідне звернення з'явилося на сайті електронних петицій президента України 12 вересня 2022 року. Петиція вже набрала понад 25 тисяч підписів та очікує на розгляд голови держави. В умовах повномасштабної війни України з Російською Федерацією в той час, коли на фронті гинуть сотні кращих синів щодня, вимагаємо позбавити високого звання Героя України Бойка Юрія Анатолійовича, оскільки таким чином ми нівелюємо значимість цієї нагороди, фактично прирівнюючи між собою героїв, які захищають незалежність нашої країни з тими, хто робив усе, щоб ця незалежність зникла, працюючи в інтересах і на догоду кату Путіну, пише автор петиції лейтенант ЗСУ Андрій Гайдай. Найвищу нагороду Бойко, який раніше був членом партії регіонів, 2004 року присвоїв тодішній президент України Леонід Кучма. Підписанти звернення до Володимира Зеленського вимагають, аби він негайно розглянув це питання та поставив крапку в цьому ганебному рішенні. Раніше стало відомо, що Юрій Бойко засвітився в ефірі головного пропагандиста Кремля Володимира Соловйова на третій день після вторгнення російських військ до України. Політик тоді іронізував над трагічною ситуацією в країні та глузував з українських ЗМІ. Запис ефіру від 26 лютого, який був видалений пізніше, опублікував телеграм-канал «Обозріватель». Нардеп звернувся до Соловйова із закликом не читати новини українських видань, оскільки від них нібито може зникнути апетит, за аналогією з класикою. Соловйов, там у вас тільки пропаганда, чи вони чують, що каже Путін? Що ми не стріляємо по житлових будинках, а то я читаю українські сайти, там наче паралельна реальність. Скрізь шукають диверсантів, русофобія. Бойко, пам'ятаєте, як у собачому серці, у цього самого, у професора Преображенського? Не читайте радянських газет перед їжею, бо зіпсується апетит. Єхидний діалог відбувається на тлі кадрів із вибухами багатоповерхівок у Києві та інших містах України. До того ж, Бойко з початку військової агресії Росії не змінює своєрідної риторики. Він наполягає на тому, що державний бюджет слід спрямовувати насамперед не на потреби армії та оборони від кровожерливого окупанта, а на соцвиплати вчителям, медикам та пенсіонерам. Також Бойко категорично ображений тим фактом, що роботу його партії, яку з дня заснування спонсорував та очолював, кум диктатора РФ Віктор Медведчук, заборонено в Україні. Опальний політик вважає, що права його виборців порушуються не військами загарбника, а рішеннями Ради національної безпеки та оборони. Нардеп із партії, яку з дня її заснування спонсорував та очолював кум диктатора РФ Віктор Медведчук, досі залишається в українському парламенті. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!